сьогодні. Якщо вона не відстане від нашої сім'ї, я заявлю в міліцію. Це питання життя і смерті. Уявіть ситуацію. Покинута жінка намагається вбити свою конкурентку, щоб повернути втрачене кохання. Що за неї? Де твоя Катя? Його подружка Поліщучка сорвала мені діло. В следующий раз тебе спасати буде нікому. Не зарікайся. Сьогодні рівно о 18:00 на каналі Україна.